Нині погодні умови значно ускладнили рух транспорту. Директор автошколи Костянтин Панасенко закликає водіїв та інших учасників дорожнього руху бути максимально уважними та обережними. Тут уже не просто потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, твердить досвідчений інструктор, а й бути взаємовічливими та дбати в першу чергу про безпеку, ніж про сліпе виконання прописаних положень. В цьому році у нас складні дорожні умови. Звісно, з одної сторони і радість, що це сніг, але з іншої сторони, як для водіїв і для пішоходів, це доволі такі важкі погодні умови, і на даний момент хочеться сказати, що і водії, і пішоходи, беручи із того, навіть виходячи з самого головного, що в правилах дорожнього руху написано, що водії і пішоходи між собою повинні бути взаємовічливими. Ну і в той самий час, враховуючи складні погодні умови, повинні надавати перевагу в руці не так, як пішоход, переходячи проїзну частину і на дозволений сигнал світлофору, і на пішохідних переходах, на яких вони мають перевагу в руці, на нерегульованих, теж враховувати те, що на даний момент гальмівний шлях на транспортному засобі стає, інколи досягає і в 4 рази більше, ніж на звичайному сухому покритті. Те ж саме і водії, під'їжджаючи до таких місць, там де дуже велика сконцентрованість пішоходів, повинні теж враховувати, що не завжди пішоходи, при тому, що на даний момент вони постійно у нас в капюшонах, з наушниками, в усі, не завжди можуть завчасно зреагувати, є транспортний засіб, ні, виконуючи вимогу, опять же, тих же самих правил, що їм теж забороняється виходити на проїзну частину, не переконавшись в своїй безпеці, що вони повинні враховувати всі погодні умови, як водії, так і пішоходи, тому що на даний момент всі наші дороги знаходяться в такому стані, що важко і перейти проїзну частину безпечно, і в той же самий час водію завчасно загальмувати і надати виконати вимогу правил дорожнього руху, що стосовно до пішоходів. Також особливу увагу на проїжджій частині, додає Костянтин Панасенко, потрібно приділяти всім учасникам дорожнього руху і коли на вулиці незабаром розпочнеться мокрий сніг чи дощ. Якщо починається вже дощ, тоді набагато, тому що мокрий, вологий сніг, він ще набагато важчий для того, щоб зупинити свій транспортний засіб. Плюс ще хочеться побажати, щоб і наші власті трохи посипали проїзні частини, бо доволі стають важкі умови, плюс ще якщо сніг почне, будемо так казати, взагалі ще й вологий. На сухому снігу трохи легше машина зупиняється, ніж на вологому, тобто на мокрому снігу. При переході дороги будьте особливо пильними. Переходьте її лише на переході і уважно придивляйтеся, щоб не було поблизу машин або тільки тоді, як транспортні засоби вже зупинилися. Водієві важко впоратись з керуванням, тому взимку треба бути особливо обережними. Машину на слизькій дорозі зупинити неможливо. Гальмівний шлях транспортного засобу на слизькій дорозі збільшується у 2-3 рази. Хоч на колеса одягають зимову гуму з шипами, яка поліпшує щеплення з дорогою, але це мало допомагає, коли дороги слизькі. Ніколи не перебігайте дорогу навіть коли немає транспорту, бо по слизькій дорозі бігти небезпечно. Зимова дорога криє в собі небезпеку, тому зосередьте на ній всю свою увагу. Анна Бортник, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».